тільки вперед. Рух. Після відбиття населеного пункту села Білогорівка Луганської області. Україна Силахлы Qüvvələri Луганск vilayətinin Белогоровка qəsəbəsini də işğaldan azad edib. Azad etmə əməliyyatlarından dərhal sonra qeydə alınmış kadrlar isə Telegram kanallarında yayımlanıb. Həmin görüntüləri sizə təqdim edirik. Rubiş obrony. Na сьогоднішній день регулярні війська Російської Федерації разом з вагнерівцями намагаються прорвати нашу лінію оборони. Кожен нацгвардійець стоїть твердо на своїй землі. Слава Україні!